Доброго ранку всім. Сьогодні мене закинуло в Баранче завої. Така гарна місцинка. І тут є така гарна річка. Хочу показати вам цей водопад. Добре, можна? То фільмік, фільмік. А може там ви... Можна? О, та тут. Добре, добре. Кушарі, як я кажу. По-другому не вийде. Опа. Кушарями. Хотіла то все зробити. Або впаду туди водою. Або що? Там собі палок насадила. Кушарі, як я люблю, все як я люблю. Сіло. Ну як його знять, не пам'ятаю.